Евертон обрав саме Віталія Миколенка. Що вразило скаутів англійського клубу в українському захисникові? Перше, це, мабуть, те, що найбільше сподобається англійським вболівальникам. Його чіпкість, його вміння грати корпусом і максимальна непоступливість. Багато атак суперників київського «Динамо» завершилося об ось цю кремезну спину і корпус Віталія Миколенка. Він вміє відтирати суперників цим корпусом, він вміє достатньо надійно грати в захисті і встигати за будь-яким моментом. Відібрати потім м'яч у Віталія Миколенка дуже важко, і достатньо багато фолів він на собі збирав, принаймні в українському чемпіонаті. Що ще важливо, його гра на другому поверсі. Він може зіграти і центрального захисника, він добре грає головою. Це беззаперечно знадобиться в англійській команді. Дуже важливо, звичайно, його ривки флангом. Мабуть, на це скаути і звертали увагу. Першою чергою він грає максимально активно, він відкривається на своєму фланзі дуже вміло. Єдине, що, мабуть, треба підтягнути Миколенку і над чим обов'язково треба попрацювати, робити все ж таки більш націлені простріли і навіси, частіше підіймати голову. В дуже швидкісному англійському футболі йому це знадобиться, адже достатньо багато прострілів і навісів Миколенка йшли повз партнерів. Але от в деяких моментах він прочався до кінця, він догравав епізод завжди і виконував все ж таки цю передачу. І, звичайно, що були на його рахунку і асисти, як от в цьому моменті, коли він просто виклав м'яч на дальню стійку циганкову. Оцей момент, мабуть, найпоказовіший. Вривається Миколенко на позицію, коли він може зробити простріл, дотягується все ж таки до м'яча, залишає його в межах поля, пройшов трьох гравців руха в цьому епізоді Миколенко і все ж таки віддає гольову передачу. Дуже класний момент, і, мабуть, на нього теж звертали увагу англійці. Миколенко і забивав. Ніколи не треба забувати Миколенка на дальній стійці, навіть при подачах стандартів. Іноді він може вриватися з глибини, і іноді за ним захисники можуть не встежити. І ось ще один гол. Миколенко класно підключився до атаки, реалізував свій момент, і будемо йому бажати такої ж гарної риболовлі в Евертоні. Вже невдовзі дебют в англійській прем'єр-лізі, ми обов'язково будемо робити про нього сюжет.